21 жовтня в Острозькій академії відбувся регіональний конкурс ораторського мистецтва. Захід традиційно організували в рамках вивчення курсу «Риторика». Темою обрали медіаграмотність як найефективніший засіб від впливу дезінформації. Ораторська майстерність актуальна в усі часи, в усіх країнах. Ось і вміння переконувати, вміння висловити свою думку – це ознака успішної людини. Це той інструмент сучасної такої комунікації, який потребує не просто маніпуляцій, а потребує щирості і певного пафосу, певного логосу, топосу, етосу. Учасниками фестивалю стали студенти та школярі. Усі вони виступили з промовами на відповідну тему, виголошуючи глибокі філософські міркування та аналітичні роздуми. Зараз сучасна людина обробляє великий масив інформації, дуже важко орієнтуватися. І оскільки в нас є справді практичні навички з цього курсу ораторського мистецтва і медіаграмотності, ми хотіли поширити це для інших спеціальностей, які насправді менш володіють цими знаннями. Запрошена гостя фестивалю та член журі Марина Пашковська розповідає, оцінювати ораторські навички студентів їй довелося вперше. Головним критерієм обрала зв'язок спікера з аудиторією. Якщо говорити про такі ораторські здібності, то на сьогодні вони є надзвичайно важливими. Коли вже виходять на ринок праці, коли студенти починають шукати роботу, так, і оці такі мовна ця компетентність, так, вона є однією з тих, які додає плюсики, так, до власне резюме студентів. Більше того, 59% з них ніколи не переходять за посиланням, але з радістю ставлять лайк та поширюють їх. За результатами оцінювання суддів, перше місце виборола вихованка Острозького навчально-виховного комплексу Анастасія Бриненко. Аби отримати перемогу, потрібно ефективно боротися із своїм хвилюванням, розповідає школярка. Я старалася просто максимально найефективніше виступити. І саме важче це, напевно, саме перед виступом, адже тоді ти найбільше хвилюєшся. Навіть якщо ти спитаєш будь-якого оратора, він все одно відповість тобі, що хвилювання присутнє. Я просто виступаю. Я не думаю про хвилювання. Я стою, я маю виступити, я маю розповісти ту тему, яку я маю виголосити в публіці. І я просто роблю це. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.